Септики Голозубинецької протитуберкульозної лікарні викопані над дорогою, що веде до села Голозубинці до Нев'язького району, каже Василь Гандзюк. Навпроти них у придорожній канаві тече мутний потічок, а вище сухо, додає чоловік. Як бачите, ми знаходимося в місті біля дороги, де придорожній кювет, де стоки каналізаційні просочуються з септика, йдуть сюди у придорожній кювет. І як бачите, так от по кювету вони йдуть, течуть до місцевої річки Студениця. Там на дорозі, як бачили, є труба прокладена, яка, щоб частина стоків текла наліво і через дорогу і текла туди в річку. За словами начальника Донецького районного управління Держпродспоживслужби Віталія Лисака, ні в районі, ні в області немає лабораторії, яка могла б виявити у стоках туберкульозну паличку. Статистичні дані зі захворюваністю на туберкульоз за останні 7 років не дають підстав стверджувати про спалах туберкульозу, додає Віталій Лисак. За останні 8 років. Ну, по роках, 13-й рік, Голозубинці, по району було 242 чоловіка хворих, з них одна легенева форма по Голозубинцях, 14-й рік – 38, одна позалегенева в Голозубинцях, 15-й рік – 41, ну, в загальному, щоб це все не перераховувати, було, за 7 років було 240 хворих людей, і з них 7 чоловік було по Голозубинцях. За словами начальника обласної державної екоінспекції Андрія Мартинова, інспекція подала до суду на Голозубинецьку лікарню за недотримання вимог природоохоронного законодавства. Суд заборонив складати відходи на поля фільтрації. Протягом 17-19 років було проведено 6 перевірок дотримання вимог, виконання вимог припису. Припис не був виконаний, і тому в листопаді 2019 року інспекція звернулася з позовом до Хмельницького окружного адміністративного суду для виконання забезпечення виконання припису, внесення рішення суду про заборону скиду на асенізаційні поля господарсько-побутових стоків. За словами Андрія Мартинова, Голозубинецька протитуберкульозна лікарня не погодилась з даним рішенням та подала апеляцію, але програла. Вінницький апеляційний суд розглянув справу і 20 вересня цього року було винесено рішення про залишення в силі рішення суду першої інстанції. В липні 2017 року під час перевірки були також відібрані проби ґрунтів асенізаційного поля і встановлено перевищення забруднення ґрунтів по сульфатах, фосфору, рухомому, амонію та АПА. Щодо мікробіологічних показників, зокрема, виявлення наявності туберкульозної палички, наша лабораторія не акредитована на такі аналізи, ми їх не проводимо. Виконавчий лист інспекції спрямовано до виконавчої служби, каже Андрій Мартинов. Головний лікар обласної Голозубинецької протитуберкульозної лікарні Руслан Гавришко відповіді на запитання, куди ж вивозять господарські відходи, не дав та порадив звернутися до лікарні з письмовим запитом. Будь ласка, письмовий запит, це відповідно. Відповідний запит Суспільне направило. Михайло Жили, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.